третій підводка перша 476-го випуску «Теженау разом». Привіт, дівчата! Привіт, хлоп'ята! Програму нашу розпочато! Вмощуйтесь зручненько! І вирушаємо у захоплюючу мандрівку! Найактуальніших новин з життя дітей Полтавщини! В ефірі новий випуск інформаційно-пізнавального тележурналу «Разом». А чи знаєте ви, що на початку грудня увесь світ відзначає День дитячого телебачення? Ми дякуємо нашим дорослим колегам за те, що дозволяють нам стояти у кадрі. Тож розпочинаємо нашу програму. У наступному випуску телепрограми «Разом» ви побуваєте на тренуванні з карате. Побачите, що добрі екологічні справи допомагають виховувати справжніх патріотів. Завітаєте до першого ліцею та навіть потрапите до дитячого відділення травматології разом із нашими кореспондентами. Не пропустіть! Дубль, перша підводка, друга 476-го випуску «Теленову разом». Настю, чуєш, що за шум? А, так це, мабуть, наша кореспондентка Ліза відпрацьовує свої удари. Які удари? Ти про що? Слухай, про це можна не лише розказати, а й показати. Тож увага на екран. Ви ще не здогадались, куди я потрапила? Це місце, де готують майбутніх чемпіонів з карате. Тож давайте подивимось на їхні тренування та поспілкуємось з цими мужніми та цілеспрямованими хлопцями. До речі, тут є і дівчата. Карате нині дуже популярний вид спорту, який розвинувся з рукопашних китайських бойових мистецтв. Удари наносяться кулаками, ребром долоні, відкритою рукою, ліктями, а також стопами і колінами. Полтавка Даша займається карате уже 8 років. Я все делаю для того, щоб достичь многого, стать тренером по карате, то есть мастером спорту, і дойти до чорного пояса. А Сергій минулого року зайняв третє місце на чемпіонаті Європи. У цьому спорті він уже 10 років. Я перемагав у многочисленных чемпіонатах в Полтавской области, также выигрывал в других областях, был призером и чемпионом Украины и участвовал на чемпионате Европы. Які риси характеру виховує у людині заняття карате? Мужественность, целеустремленность. Добиваться своей мечты, цели. Карате – это наша большая команда, семья. Мало кто ходит из девочек на карате, но тут есть мальчики. Это моя поддержка, опора. Всегда поддержат, помогут. Тренер Олександр уже 15 років тренує юних чемпіонів. Я люблю карате, мені це подобається, міняти поки що нічого не хочу. Серед особистих досягнень – призер чемпіонату України міжнародних турнірів. Тож особисто для себе сьогодні я відкрила декілька речей. По-перше, треба завжди залишатися сміливим та вірити у себе, адже якщо захочеш, обов'язково досягнеш своєї мети. А по-друге, заняття таким, на перший погляд, не жіночим видом спорту зовсім не заважає дівчатам залишатися ніжними і привабливими. А наостанок хочеться побажати впевненості, витримки та нових підкорених вершин. Підводка 3 476-го випуску «Теленову разом». Настя, уявляєш, я нещодавно почала писати вірші. Ліза, не може бути. І що тебе надихнуло зробити те, що ти раніше ніколи не робила? Я поспілкувалася з учнями Полтавського ліцею імені Кодляревського і зрозуміла, поезія – це моє. Так, ліцеїсти вміють вражати. І в цьому ми переконаємося в наступному сюжеті. Сьогодні ми завітали до першого ліцею, і ми знаємо, що тут навчаються дуже талановиті діти. Подивимося, що вони нам підготували цього разу. Але ж і людині життєво необхідне щастя.
Усяк летить до мети, як ті метелики. І це не складно за усім. Проблема полягала лише в тому, як не втратити все, що маєш. Місячне сяйво вигравало відчувану раніше симфонію. Обережно світлюючи поле, рясно усипане квітами, ніби боячись наполохати таємничих спогадів, які я сів на розпалену гарячим сонцем землю з приходом ночі. І лише голосисті цвіркуни наважувалися тривожити його своїми сутінковими серенадами. 11-класниця Вероніка пише прозу. Саме в ліцейській літературній студії «Перевесло» дівчина змогла розкрити свій талант. Мене надихає все, що є навколо мене. Це музика, якісь життєві пригоди, спогади, але взагалі це люди. А ось Олену найбільше надихає навколишній світ і вся та краса, яка є в ньому. Написала саме на конкурсі, я пишу і прозу, і вірші, але все-таки краще виходить проза. Надихає, напевно, все, що просто стається у звичайному житті. Я не пізнала ще цей світ, щоб одягти достойно кохання крила і почуттів чудовий цвіт. Любов мене накрила, але боюсь комусь сказати. Я вважаю, що кожна людина дивиться на світ якось по-своєму, але просто якось багато хто боїться про це написати, тому що вважаю, що його думку якось висміють або не так зрозуміють. Літературна студія «Перевесло» існує вже більше 16 років. Вона об'єднує юних поетів, прозаїків, есеїстів, журналістів, митців фотографії. Її очолює творча і нестандартна Тетяна Іванівна Балагура. Це така своєрідна гілочка великого дерева творчості, у яке вплітаємо ми і свій вінок. Всі знають, що я привожу тільки нестандартних дітей, незвичайних дітей. І дивуються, що більшість їхніх творів – це прості домашні завдання, які перетворюються в непросту таємницю творчості. Тетяна Іванівна завжди слухає нас, і навіть коли в нас не виходить, вона завжди допомагає, каже, де краще зробити наголос. Це особливо, коли ми читаємо, презентуємо, без неї ми б не змогли так гарно це робити, як робимо зараз. Уже протягом 12 років студійці їздять на міжнародний конкурс «Рекітське сузір'я», який проходить у Закарпатті. Цього року ліцеїсти привезли гран-прі за авторську пісню. Очима можна бачити небагато, треба дивитися серцем. І от саме так працюють мої перевесляни, як я їх лагідно називаю. А найважливіше, на думку пані Тетяни? Це любов. З неї все починається, тому що любов до слова, любов до жінки, любов до чоловіка, любов до осені – все починається з любові. Ти завжди вірив у краще і був до безглуздого впертим оптимістом, хоча життя ставило надто складні випробування. І розповідав веселі історії, змушуючи мене сміятися аж до болю в животі. Вже 17 років ми насолоджуємося роботою Тетяни Іванівни як керівника літературної студії «Перевесло». І 17 років є свідками того, який вдається виховувати майбутніх письменників, виховувати майбутніх журналістів, виховувати людей з великою, глибокою душею. Водка 4-та 476-го випуску «ТВ журналу разом». Дитинство – чарівна пора, в якому нам, дітям, можна робити те, що не дозволено дорослим. Наприклад, лазити по деревам, стрибати на дворі, грати у м'яча. Головне, щоб дитинство було безпечним. Я, можливо, знаю, про кого це ти. Це про наших невгамовних студійців, які одночасно потрапили у лікарню та вивихнули шиї. Як ти дізналась? Усе у нашому наступному сюжеті. Ми, діти, дорослішаємо та ростемо. А саме тому нам постійно треба за собою доглядати. Адже один необережний рух і можна зашкодити своєму здоров'ю.
А це і є мої колеги по телебаченню Андрій та Дмитро. Діма, як ти докотився до такого життя? Як ти змусив маму хвилюватися через це? Я вранці проснувся і мав дуже тяжкий біль у шиї, я не міг нею поворухнути. І після цього ми вирішили поїхати в лікарню. А чи часто це у тебе трапляється? Напевно, більше я думаю, що не буде, я так хочу. А тобі не здається, що це через це, що ти багато сидиш за комп'ютером? Ні, тому що я не дуже на ньому сиджу, я навіть не часто його ввімкаю. Це, напевно, через те, що я дуже погано їм м'ясо та рибу. А це класно прогулювати школу і лежати у лікарні? Ні, тому що дуже погано бути прив'язаним до ліжка, нічого не можна робити, краще вже ходити в школу. Як тебе тут лікують? Мене витягували шию на спеціальному апараті, це проходило близько 2-3 днів. Також мені повісили комір, який повинен мене захистити мою шию від подальших таких випадків. Ну, і що ж далі? Далі я буду робити спеціальну гімнастику, ходити на плавання, гарно їсти, вживати здорову їжу, також слухатися маму та її поради за мою шию та моє здоров'я. І я дякую всім лікарям, які мене лікували, та моїй мамі. А взагалі, Софійка, я вже можу сидіти, тому що лікарі мені дозволили. Ось так. Ну ти, Дімко, і симулян. Скажіть, будь ласка, а хто частіше потрапляє до відділення? Хлопчики чи дівчата? Ну, певним чином хлопців у нас більше. А від чого так страждають дитячі шиї? Це пов'язано з елементами і з моментами росту дитячого організму. Коли суглобові кінці ростуть не так швидко, як суставна капсула, що призводить до певної свободи в з'єднаннях, суглобових з'єднаннях шиї, і навіть цей стан може виникати під час сну. Андрюша, тепер дійшла черга і до тебе. Скажи, як ти докотився до такого життя? Я був на тренувці і у мене почало ставили бігати 8 кругів. І коли я вже закінчував, у мене почалася різка боль в шиї, і я більше не міг продовжувати тренувку, але я зміг і ще сходив у школу, а після цього у мене вже я не міг, і мене повезли в лікарню. А з тобою ще колись таке траплялося? Ні, це у мене перше в житті, і я дякую всім лікарям, які такі турбуються за мене. Твоя мама сильно перехвилювалася? Вона в мене лікар, і вона знає, як поступити в цій ситуації. І вона мені допомогла вибрати правильний шлях. Ну що ж, хлопці, бажаю вам і далі рухатися у правильному, обраному шляху. Що треба робити, щоб розвивати дитячі м'язи шиї? Це взагалі загартування потрібне для дитячого організму. Це і лікувальна фізкультура, взагалі заняття ранковою гімнастикою, раціональне харчування, помірні фізичні навантаження. І тому час для комп'ютера повинен бути, скажімо так, не розтягнутий, а тільки необхідний для навчання. Мені хочеться побажати, щоб ви виконували наші рекомендації і були завжди здоровими, веселими і щасливими. Дубль 5, підводка 4, 476 випуску «Теоженого разу». Ліза, а чи знала ти, що пластикові матеріали розкладаються більше 100 років? Ого, чого так довго?
Я й не знала. А от наші кореспонденти про це знали. І вони зробили величезну роботу. Вони допомагали волонтерам Полтавського батальйону небайдужих у збиранні пластикових кришок. А хто ж їх збирав? А про це дивіться у наступному сюжеті. У цих коробках знаходяться кришечки. Які учні Решетилівської гімназії зібрали? Для Полтавського батальйону небайдужих. Я сьогодні прийшов до собору завантажити вторсировину, кришечки саме, які підуть на вторинну переробку, а кошти з них для доброї справи. Хочемо подякувати всім людям, які продовжують збирати кришечки, тому що кожного разу час, за який ми збираємо тонну, він скорочується. Ми відвантажуємо з батальйону стабільно десь раз в півроку. Мені просто скинули інформацію, що будуть вантажити кришки. Тобто на це не цей час у мене був час. Ну, я вирішив його використати для суспільно-корисної справи. Себе вдома запровадив в сім'ї збір вторсировини, тобто кришечки, петляшки, все це окремо сортується. Командою небайдужих було вирішено, що кошти від продажу вторсировини вони будуть витрачатися на лікування або реабілітацію наших земляків, захисників. В цій справі допомагають батальйону небайдужих. Вся Полтавщина. До речі, із цих кришечок зроблять фарміатуру. Або за допомогою них готовляють протези. Останній раз волонтери Полтавського батальйону небайдужих завантажили аж 1200 кілограм пластикових кришок. А це означає, що вони допомогли природі, аби в її середовище не потрапила ціла тонна синтетичного сміття. Ці кришечки можуть бути шкідливими для природи, якщо їх вчасно не кинути до смітника і залишити на газоні. Дубль, перша підводка, 6-476 випуску тележурналу «Разом». Ми завжди із задоволенням виходимо в ефір. Попрацюємо для вас, наші любі телеглядачі. І кожного разу хочемо вас порадувати незвичайним сюжетом. Карате відпрацювали. У ліцеї побували. У соборі познімали. А ми хочемо сказати дякую усім дорослим працівникам, що допомагали нам за кадром. А ми прощатись будемо з вами, але ненадовго. Бувайте і не забувайте, ми лише тоді щось варті, коли ми разом. Ми дружні і сильні, коли ми гуртом, бо нас поєднала програма «Разом». Ми завжди усміхнені, жваві і вдалі, працюють дорослі і діти на Алтаві. У поєднанні гарний результат, знає ми, дорослих і маля, для вас тепло засвітимо екран. Добрий ранок, добрий день і добрий вечір говоримо вам. Добрий ранок, добрий день і добрий вечір говоримо вам. Надійно з'єднало нас слово «Разом». Ми не поодинці, ми всюди гуртом. Рука у руці, ми навчились дружити. Сьогодні без Полтави не можемо жити. Для вас.